Ігринський виправний центр. Тут на виборах президента відкрилася своя виборча дільниця. Право поставити позначку навпроти кандидата за осудженими. Проходіть свободно. На голосування строго по черзі. Доброго дня. В списках виборців ті, хто потрапив за грати. Бюлетень отримають за спеціальними картками-посвідченнями, адже паспортів не мають. В прізвищі голосуючих часто виникають технічні помилки. Комісія виправляє на місці. Ще одне справлення. Тут, видимо, перепутано українською мовою і російською мовою. Вносити незначні правки в повноваженнях комісії, а ось додавати до списків або викреслювати з них права не мають. Повноваження комісії зробити правильно, написати правильну фамілію в примічанні і розписатися. Спецдільниця відкрилася рівно о 8:00, без затримок. Виборців тут трохи завбільшки 150 осіб. На 9 годину ранку проголосували понад сотню. На столах для зручності таблички в алфавітному порядку. Так як у нас списки три листа всього лише списків избирателей, і всі вони просто по алфавіту йдуть, фамілії по алфавіту. Спостерігачі на дільниці з 7:00 ранку. На 10 годину порушень не зафіксували. Кажуть, процес голосування йде виключно в законному порядку. Тут мир та спокій. Нарушень не було, все, в принципі, все нормально було. Все адекватно, тобто по очереді люди заводили. Василь відбуває тривалий термін. Тут обирав 4 президентів України. Цьогоріч не виключення. Перечитав програми усіх кандидатів. Зрештою визначився. Має вище образування, як би займався на свободі і фірма, і спілкування, і батьки. Прийшов до такому мнению, що нові люди повинні бути. Нові люди і не заангажувати там політичними якимись процесами. Вибори за колючкою зазвичай відбуваються швидше, ніж на волі. Проте спецдільниця зачиниться, як звичайні, у 8:00. До цього часу виборчі права повинні встигнути реалізувати осуджені та ті, хто отримали талон відкріплення. Анна Вернігорова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.